Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Через втрату російського ринку на Рошен звільняють людей. Про це повідомила прес-служба корпорації, відповідаючи на запити ЗМІ. Відповідно до заяви, українські цукерки до Росії наразі не надходять, а отже і плани виробництва доводиться коригувати. При цьому слід зауважити, що від початку торгової війни з Москвою продажі компанії на вітчизняному ринку зросли на 13%. Нагадаю, корпорація сподівається відновити експорт своєї продукції до Росії після розгляду її скарги на дії Москви в СОТ. Міністерство юстиції уклало угоду з державним підприємством «Інформаційний центр» на ведення держреєстрів у другому півріччі 2013-го. Про це йдеться у віснику державних закупівель. Відповідно до домовленостей, Держінформ'юст веде 18 реєстрів, зокрема прав власності на нерухомість громадян і юридичних осіб. Вартість угоди становила майже 310 мільйонів гривень. Нагадаю, у першому півріччі Мін'юст виділив на ведення реєстрів на 7 мільйонів гривень більше. Одеса залишилася без мера. Градоначальник сам попросився у відставку, і позачергова сесія її прийняла. Місцевим депутатам знадобилося лише 5 хвилин. Обійшлося навіть без запитань. Та, власне, і не було кому їх адресувати, сам Олексій Костусєв не прийшов. Отже, і мотиви, чому залишив посаду, залишились невідомі. Обов'язки мера виконуватиме секретар міськради Олег Брендак. Упродовж 15 днів він повинен звернутися до Верховної Ради з проханням призначити в південь Пальмірі позачергові вибори. Місцеві адміністрації скоригують програми модернізації теплопостачання. На Херсонщині газифікують віддалені села, а львівські комунальники економлять завдяки погоді. Детальніше про все це розповість огляд регіональних новин. Мінрегіонбуд поставив завдання місцевим адміністраціям скоригувати програми осучаснення теплопостачання. Причому переглянути модернізаційні плани доведеться у стислий термін. До 15 листопада всі корективи повинні надійти до Кабміну. Стрижнева задача від центральної влади – удвічі скоротити споживання газу на виробництві тепла. Зауважимо, цього року на альтернативні види палива перевели 150 котелень, 700 капітально відремонтували. На Херсонщині нарешті газифікують села, трубопровід до яких мали протягти ще 2006-го. 7 років тому підрядники отримали державне замовлення і розпочали будівництво. Та раз по раз коштів на завершення робіт бракувало. Зрештою, до 2011-го таки проклали 15 кілометрів газогону. І тепер справа за малим – підвести газ до осель. До найвіддаленіших населених пунктів блакитне паливо надійде до нового року. Економити завдяки погоді. Львівські комунальники, користуючись послугами бабиного літа, почали призупиняти подачу тепла до осель городян. Мешканців міста просять не панікувати. Як тільки надійде атмосферний фронт, батареї одразу ж потеплішають. А допоки природа тішить, вдається суттєво заощаджувати. Лише один день без опалення – це мільйон гривень. А враховуючи, що 80% будинків обладнані лічильниками, переплачують. Сплачувати львів'янам за недоотримані послуги не доведеться. У середу у столиці буде вихідний. Таке рішення ухвалив Кабмін на честь 70-річчя визволення Києва від фашистських загарбників. Більшість муніципальних підприємств, школи і дитсадки працювати не будуть. Виняток – медустанови та центральні органи влади – Кабмін і Верховна Рада. Окрім того, співробітники більшості кафе, ресторанів і магазинів свої робочі дні змінювати не збираються. Те ж саме стосується банків і пошти. Зауважу, що усім, кому випаде відпочинок, доведеться відпрацьовувати цей день у суботу, 9 листопада. У Таїланді затонув паром «Колан Тревел», половина пасажирів якого були громадяни Росії. Унаслідок загинули 13 людей, серед жертв троє росіян, жінка та двоє чоловіків. 10 людей вважаються зниклими безвісти. За попередньою інформацією, пасажири самостійно вирушили на прогулянку. Туроператори такі екскурсії не проводять. Капітана судна вже затримали, зараз він є головним підозрюваним у порушенні технічних норм. Адже паром розрахований на 150 пасажирів, на екскурсію взяли 200 людей. У Молдові відбувся мітинг у підтримку євроінтеграції. В Індії під час релігійного свята терористи відкрили вогонь, а на Мексику насувається новий тропічний шторм. Про це докладно у міжнародному огляді.
У Кишиневі відбулася багатотисячна акція у підтримку європейського курсу країни. Близько 100 000 людей вийшли на площу національних зборів та ухвалили декларацію, у якій закликали правлячу коаліцію стати ближчими до Євросоюзу. Також демонстранти переконані, влада піддається зовнішньому та внутрішньому тиску тих, хто проти Європи. Громадяни вважають, саме євроінтеграція сприятиме відновленню економіки та забезпечить робочими місцями. Мітинг відбувся напередодні саміту Східного партнерства. Шестеро людей загинули, десятки отримали тяжкі поранення в індійському штаті Асам під час нападу бойовиків. За інформацією BBC, озброєні люди в камуфляжі відкрили вогонь по жителям села під час фестивалю Дівалі – головного свята в індуїзмі. За офіційними даними, нападники належать до незаконного сепаратистського угруповання «Національна армія звільнення Гаро». Нагадаємо, етнічний конфлікт у штаті Асам триває понад 10 років. За цей час загинули тисячі людей. Влада Мексики попередила громадян про нову погодну небезпеку. На цей раз до країни наближається руйнівний тропічний шторм, який отримав назву «Соня». Негода сформувалася в 185 кілометрах від південних кордонів країни. Зараз швидкість вітру перевищує 72 кілометри на годину. Стихія несе із собою сильні зливи. У зв'язку із негодою скасовані заняття у школах. Крім того, створені 60 тимчасових притулків, де люди можуть перечекати шторм. Поваленого президента Єгипту Мохамеда Мурсі на військовому вертольоті доставили в будівлю Академії поліції в Каїрі для проведення першого судового засідання. Президента звинувачують у причетності до масових безладів та підбурювання до насильства. Подробиці у нашому сюжеті. Окрім самого президента, судитимуть ще й 14 керівників руху «Брати-мусульмани». У разі доведення їхньої провини фігурантам справи загрожує довічне ув'язнення або ж смертна кара. Я власник крамниці на центральній вулиці Каїра. За цей час я багато чого тут побачив. Розбиті вітрини, жорстокі сутички, навіть смерть. Я думаю, нам не потрібні такі політики, через яких проливається кров. Поліції довелося значно посилити заходи безпеки, адже є чимало прибічників ісламської політичної сили, які пообіцяли не здаватися та влаштувати масштабні акції протестів. Їхній головний аргумент – Мурсі прийшов до влади демократичним шляхом. Його ж незаконно скинули з посади. Я переконаний, цьогорічні протистояння – це лише початок. Адже суд над Мурсі – це ганьба. Україні не поважають Конституцію і переписують її. Прихильники Мохамеда Мурсі переконані, його провини у безладах немає. Люди за власним переконанням виходили на вулиці, аби захистити свої ідеали. Поліція намагалася придушити демонстрації. У наслідок за 11 місяців загинули сотні єгиптян. Ми постійно чуємо новини про смерть демонстрантів. Але ж Мурсі не закликав убивати. Останні місяці він взагалі не мав змоги спілкуватися з народом. Люди просто захищають свої принципи. Політологи ж переконані, цей судовий процес ще більше поглибить розкол у суспільстві, адже навряд прихильники ісламістів дозволять покарати їхніх лідерів. У Стамбулі відкрилася 32-га міжнародна виставка книг. Цього року головним гостем виступає Китай. У заході беруть участь понад 100 китайських видавництв. Вони показуватимуть 5 тисяч своїх найкращих книг. Мета піднебесних літераторів – познайомити турецьку публіку з досягненнями сучасної китайської культури. Книжкова виставка триватиме 9 днів. В її рамках китайська сторона організує більше 60 розважальних заходів. І на цьому все. Вам бажаю гарного настрою, легкого понеділка і хай щастить. До зустрічі!